один з найважчих і жорстких видів карате. Волинські і львівські спортсмени змагались у турнірі з кіокушинкай. Зібралось більше 120 учасників віком від 7 до 12 років. Дмитро Радський виступав вперше, але це не завадило йому перемогти. Сподобалося, що я виграв. Каратісти, вони б'ються, досягають мрій. Підтримує сина його тато. Каже, що цей спорт тренує не тільки тіло. Я хочу взагалі, щоб кожна дитина в світі, в Україні займалася спортом, тому що спорт, він, по-перше, дає здоров'я, по-друге, він навчає дитину дисципліни, правилам і здобувати, як я повторюся, ще раз цілий свій. У цьому різновиді дозволена вся техніка. Заборонені лише удари в пах і прямі в голову. Це повноконтактний вид спорту, в якому спортсмени б'ються без захисту, в повну силу, з повною викладкою. Удари наносяться по тілу руками та ногами. Ну, відповідно, ви повинні розуміти, що не кожна людина зможе тримати удари по тілу, по животі, по ногах. Хто показав біль, відповідно, він програє. Змагаються у турнірі і початківці, і каратисти, які вже досягли певних результатів. 10-річна Олександра стала призеркою міжнародного турніру з кіокушинкай. Треба було докласти дуже багато сил, тому що суперники є сильні, є слабші, є високі, є низенькі. Я билася з суперницею нижчою за мене. Було легко виграти, тому що розтяжка дітей, які сідають, шпагати є, і вони можуть дати їм голову. У кожного свої мотиви займатися карате. Я хочу захистити себе і вміти це робити, і щоб міг захистити її родину, і не тільки і себе. Я хочу стати прикордонником, і карате мені знадобиться. Це вже третє змагання з кіокушинкай в Луцьку. Воно формує правильні риси характеру, такі як бажання перемагати, бажання досягати поставленої мети, не боятися труднощів, не опускати руки, коли стає важко, формувати в собі дисципліну, розпорядок дня і багато іншого. Тому це є дуже важливо для того, щоб діти, які займаються спортом, в майбутньому стали успішними. Переможців визначали в понад 30 номінаціях за віком та вагою.